За нашими даними, за даними опори по Україні, результат Володимира Зеленського буде 73,2% з похибкою 1,5%. У Петра Порошенка результат очікуваний має бути 24,3%, також з похибкою 1,5%. І кількість недійсних бюлетенів 2,5% з похибкою 0,3%. Ми на всеукраїнському рівні дуже гарно спрацювали і дали достатньо точний результат. І я, в принципі, впевнений, що результати цього швидкого паралельного підрахунку голосів, вони з остаточними результатами ЦВК, я думаю, дуже гарно будуть грати. Поменшало до нас звернень. Суттєво порівняно з першим туром. Ну, ми це пов'язуємо в першу чергу тим, що зменшилась кількість проблем з списками виборців. Очевидно, що виборці, навчені досвідом першого туру, почали частіше самі звертатися в реєстр ведення державного реєстру виборців. Слід відмітити, що люди досі намагаються голосувати на підставі інших документів, ніж це передбачено законом. Це спроби проголосувати по закордонному паспорту, по пенсійному посвідченню. І навіть одна жінка приходила з ксерокопією паспорта і сказала, вона все життя голосує по ксерокопії, вимагала, щоб їй видали бюлетень. Однак цього не було.